Сьогодні в Хмельницькому госпіталі лікується 41 поранений в зоні АТО боєць. Серед них з багатоуламковим переломом ноги пан Олександр. На фронт чоловік потрапив ще під час першої хвилі мобілізації. Керував інженерно-саперним взводом. Під Саур-Могилою Донецької області потрапив під обстріл. Далі в полон до сепаратистів. Боєць каже, йому пощастило, опинився серед тих, кого згодом обміняли. Потрапили в засідку. Обстріляли, попали під обстріляли нас стрілковою зброєю, так як я їхав в першій машині, скажімо так, найбільше отримав. Мене забрали сепаратисти до себе. Там підлікували, можливо, так сказати. І через... Яким він остався вже? Да. Попав в ту групу, що міняли. Там три чоловіки з батальйону Дніпро, і разом я був четвертий. Поряд з бійцем дружина Ірина. Ми ним гордимося. Вивів свій взвод без потерь, сам вернувся по іншу людину, по майора, і коли виходили, вже отримав, попав в засідку. Пан Олександр в госпіталі вже 5 місяців. Каже, тут, у стінах лікарняної палати, думками з бойовими побратимами. У мене був взвод 17 чоловік, інженерно-саперний взвод. Ну, займалися, ставили міни, займалися розмінуваннями. Снаряди забирали. Хлопці навіть приїжджали з Новоград-Волинського, звідти приїжджали, приємно. На Новий рік взагалі було настільки приємно, стільки людей перезвонило, всі бажали здоров'я, найкращого. Казали, що за мене віддадуть должок. Днями до госпіталю доправили ще одного бійця, теж Олександра. Він кіборг, захищав Донецький аеропорт. Про недавні події чоловік говорить неохоче, потрохи освоюється в лікарняній палаті. Волонтери дуже допомагають. Наприклад, ну, я знаю, що на передові то, ну, це страшне. В піски самі гарячі приїжджають, що необхідно скинули, б'ємо назад. Боєць родом з Ярмолинецького району. Каже, за кілька днів його встигли відвідати чи не половина односельців. Ну, вже всі почти що були, да. Пів села. Вдома на нього чекають дружина, син та донька. Тож боєць збирається якнайшвидше встати на ноги. Тим паче, що прогнози лікарів теж втішні. Цей постраждалий поступив до нас декілька днів тільки після отримання вогнепального осколку поранення під час захисту Донецького аеропорту. Ну, стан його зараз задовільний, я думаю, що тут ми справимося. Спільними зусиллями влади та волонтерів медичний заклад забезпечений усіма необхідними ліками, каже начальник Хмельницького військового госпіталю Олександр Завроцький. Запевняє, аби допомогти бійцям звестись на ноги, їхні медики мають все необхідне. Всі військовослужбовці, які потрапляють до нас, вони отримують безкоштовну медичну допомогу за рахунок коштів, які переважно ми отримуємо централізовано від військово-медичного департаменту. І завдяки тим волонтерським організаціям, громадським рухам, які підтримують військовослужбовців. У нас є такі військовослужбовці, які вже третій-четвертий раз у нас проходять лікування, тому що в них поранення, травми дуже важкі, вони потребують тривалого лікування. Поранених бійців намагаються відправляти на лікування за місцем їх проживання, бо підтримка рідних та близьких – далеко не останній чинник одужання, тому більшість пацієнтів госпіталю – з Хмельниччини. Олександр Завроцький запевняє, лікуватимуть поранених до повного одужання, а найближчим часом чекають на нові медичні апарати. За ініціативи обласної ради і обласної адміністрації ми зараз готуємо перелік того обладнання, яке нам необхідно. Місто нам придбало кисневий концентратор, місто Калор придбало нам електрокардіограф, дефібрилятор. Потрібно буде оновити деяке обладнання, ми це питання будемо аналізувати, будемо спілкуватися з депутатським корпусом, і обласна рада, і депутати не можуть стояти осторонь цієї проблеми, тому що це наші українці, наші хлопці. Надія Куриляк, Іван Мовчан для інформаційного випуску.